Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Яків Никоненко. Мені 13 років і навчаюсь я у 8 класі. Я захоплююсь зйомкою короткометражних фільмів та написанням сценаріїв. Мрію стати бізнесменом та створити свою корпорацію. А саме зараз я розповім вам про погоду в містах нашої області на 27 червня. Жовті води. У жовтих водах сьогодні буде сонечко і невеличкий дощ. Усім радимо скористатися цією нагодою для прогулянки на свіжому повітрі. Покров. Сьогодні у Покрові весь день буде хмарно, можливо, з дощем. Буде навіть легка прохолода. Новомосковськ. Увесь день у Новомосковську буде сонце крізь хмари, і повітря буде теплим. Нікополь. Цілий день у Нікополі буде малохмарно з проясненням, можливо, навіть дощ. Але це не привід відміняти прогулянки. Дніпро. Хмарки, які будуть на небі, хай вас не лякають. Можливий навіть дощ, але сонечка буде більше. На цьому це все. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, пиши в наші соцмережі. З вами сьогодні був Яків Никоненко. Сонячного настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте!